моя кума, дорога подруга, шановний викладач та вже директор. Хочу тебе теж привітати щиро від серця з цим чудовим, вже двойним, якщо два, ювілеєм. Хочу побажати тобі миру, злагоди, щастя, натхнення, творчих злетів твоїй професії, нелегкій і нашій. І ще, щоб так уроки разів 5 по 20, щоб на сотню ти співала, а ми пританцьовували. І разом, дякую, щоб Світа. Був такий повний, повнісінький зал. Ми дуже тебе любимо. Дякую. Найсю тобі найкращого. Ой. Щоб ти цвіла завжди і пахла. Вітаю. Дякую. Та щастить. Я так, мабуть, буду кожен рік робити. Мені це подобається. Дякую вам величезне. Емоції переповнюють, але я б хотіла би ще зараз на сцену запросити. О, дякую. Спасибо, Сереж, спасибо. Ома, моя зірочка, привіт. Оплески, оплески цим дітям, спасибо. Це, кстати, Ірина Артеменко дитинка пішла. Ха, молодець, мама постаралась. Ще в моєму житті була дуже важлива людина, коли я була в молодіжному віці. Ви знаєте, в кожного бувають різні свої моменти, різний свій характер. Але в той час мені трапилася одна людина, яка зробила з мене лідера в тому плані, що він завжди мене на лідерські злети, молодіжні організації, КВН. Їздили ми скрізь. Зараз я і працюю з цією людиною. Далі продовжую жити. Це чудова людина, чудовий професіонал. Я думаю, багато слів не треба буде. Якщо я зараз скажу, хто це, ваші оплески будуть ще бурхливішими. Василь Анатолійович Крижанівський. Дякую. Нічого тобі бажати не хочу. Я знаю те, що твої сили, енергії і завзяття хватить ще на 3 рази по 20. Дай Бог. Ми з Оксанкою дійсно, у нас спільна творча історія багаторічна. Багато спільних проєктів, було планів. І ви знаєте, доказ тому ми хочемо зараз вам, шановні глядачі, шановні шанувальники творчості Оксани, показати наш спільний продукт. Перед вами виступить нещодавно створена і, мабуть, єдина в Київській області підліткова дівчача рок-група. Основна частина, якої складають ці групи, вихованці вокалу Оксани Мороз. Вона їх вчить співати. Ансамбль «Позитив», да? Ансамбль «Позитив». А ми їх вчимо в дитячій юнацькій рок-студії «Спалах» при будинку культури трішечки грати. Отож, для вас, шановні друзі, дівчачий підлітковий рок-гурт «Seven Days» в супроводі музикантів Люба Шевченко – барабани, Діана Олександрова – гітара, Сніжана Митяй – бас-гітара, Комаровський – гітара, Уляна Коваленко – клавіші і їхня неперевершена солістка Влада Коростіль. Зустрічайте гурт «Seven Days». Братався сокіл і ти закрили морло. Ой, брате ж мій, брате, ти закрили море. Ой, брате ж мій, брате, ти закрили море. Я були
Гурт «Севен Дейз», ваші оплески.